Уряд Німеччини оголосив про термінову передачу цілої системи протиповітряної оборони «Патріот». Відразу після оголошення німецького уряду Володимир Зеленський повідомив, що провів розмову з канцлером Олафом Шольцем. Президент України висловив подяку політику за рішення щодо постачання ще однієї додаткової системи «Патріот» в Україну, а також ракет до наявних систем протиповітряної оборони. Дякую, Олафе, за твоє лідерство. Це справжній вияв підтримки України в критичний для нас час. Закликає всіх інших лідерів держав-партнерів наслідувати цей приклад. Наголосив Зеленський. Український лідер додав, що вони з колегою також обговорили підготовку до майбутньої конференції з відновлення України, яка має відбутися в Берліні. Окрім цього, Зеленський розповів про підготовку до інавгураційного саміту миру у Швейцарії в червні. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!